вот замовив магніт двосторонній на 350 кіло, здається. Отакий, бачите, прислала одразу з наборчиком. Подарунок іде. Це зараз потім повідкриваю. Такі рукавички, але я все ж таки краще брати повністю резинові, ну, покриті до самого, до ліктя. Так, канат міцний. Що у нас ще так? Опа. Алігатор. Одразу все, все в комплекті. Ну і копія, що це польська річ. Бачите. Зараз подивимось, що у нас тут виходить. О, календар, якісь діла. Давайте відкриємо, подивимось, що тут такі взагалі. Опа. Ага. Ось воно, думаю, як зупинило. Ось очки він. Ага, у мене часи. Я не знаю, як він впливає, поки що, чесно, не вдавався. Просто захотілося, якщо буду на мирне життя, як то кажуть, будуть моменти, якщо буду додому приїжджати, можна буде побалуватися. Так, ну це, я так розумію, аксесорія до магнесу. Ага, ось, безпосередньо, ось такий міцний карабін. І ключик. Двохсторонній. Можна так кидати. Можна отак кидати. Можна. Так, це магнит. Це не на колоді. Made in Poland. Onyx. Наскільки? 350 кілограм. Да. Так, в першу чергу ми вирішили перевірити старий колодязь. Ну, навряд чи щось тут буде, бо тут корови просто пасуться і п'ють воду. Але, ну, раптом, бо він все ж таки 57-го року. Ладно. Так, ну що, перший самий закид в моєму житті. Я це вирішив попробувати. В інтернеті надивився оцього вузлів, все зробив. Опа, зараз будемо пробувати колодязь. О, бачите, тут не глибоке дно. Зараз телефон я короню, буде прикольно. Ну, колодязь чистий, я все перед, ну, по колу пройшовся, в хрест-навхрест, немає нічого, ну слава Богу. Ну, бо тут набирають воду і для худоби, ну, і для себе інколи. Так що, це добре, що він чистий, наче чистить. Все, нічого там не було, хіба що якісь крихти металу є там.